А вже не було села. Уже його не було. Його повністю вже спалили, згоріли, розбили. Одні руїни стояли. Так згадує про свої рідні п'ятихатки Антоніна Мацола. Жінка разом із чоловіком Сергієм були єдиними, хто залишався в селі до його звільнення. 13 серпня подружжя евакуювали. Спочатку Антоніну, а через два тижні її чоловіка – до Запоріжжя. Нині пара мешкає в одному з шелтерів міста. Кухня, душова у нас тут є, машинки стиральні є. Вон до собрала. Пішла до адміністратора, вона мені включила, перестирали, пересушили. У нас тут условия непогані. У мене в кімнаті, що дві кроваті стоїть, стоїть одна тумбочка, столик стоїть, стул стоїть. Антоніна згадує, перші тижні адаптуватися було важко, лякалися усіх гучних звуків. А зараз я привикла, я всіх знаю, з усім общаюся. Ось бабушка у нас тут була, і ось день народження, 87 років. Надо підійде до мене, Тоня, розігріть там, піджарь мені. Мені не трудно з людьми тут як-то, ну, вже якось. Ну, що нас в гори звело всіх одинаково. Антоніна та Сергій Мацоли півтора року жили без газу, світла та водопостачання. Їхнє рідне село П'ятихатки окупували торік 3 березня, розповідає жінка. В тій хаті вже ні вікон не було, все ж повилітало, і теж шифер зняло, дощі йшли цілу зиму, і цілу весну. Потолки обвалилися в мене, все ж пообвалювалося, я ту глину, ту воду вичерпувала, виносила все. Тоже ж так потолок, так було. Все ж обвалилося, доски тепер голі і нічого не можемо зробити. Пленкою закриємо вікно. Прилетів снаряд, все, ні пленки, нічого немає. Антоніна розповідає, до їхнього будинку неодноразово потрапляли ворожі снаряди. Через це майже увесь час переховувалися у підвалі. Однак покидати село не хотіли, бо було нікуди їхати. Коли ще наші не зайшли в село, вони ж ходили по селу, мов, будемо евакуювати. Я кажу, куди? Ну, от ж, на Росію. А я що я там загубила, вашій Росії? Я тут родилася, я тут виросла. Село П'ятихатки українські військові звільнили 19 червня. Втім, ще два місяці евакуювати Антоніну та її чоловіка – не могли через постійні обстріли. Тільки ми виїхали на гору і почалися обстріли. Ну він то правда хлопець молодець, хоча дорога вся в ямах, отак, ну, вивіз мене. Привезли на Степногорськ, в сільський совєт. От. Я там ніч переночувала і потім мене привезли сюди. Антоніна каже, вже призвичаїлася до життя у місті. Втім, все одно хоче повернутися додому. Якщо б, кажу, наші хоти хоча б до Мелітополя дігнали б, я б вернулася в те село. Хай би я в підвалі жила, не тільки в своєму селі. Я не привикла в городі жити, розумієте, чисто. Я привикла в огороді, хазяйство, мені треба щось робити. Поки ж, каже жінка, аби не так сумувати за домом, хоче працевлаштуватися, доглядати за дітьми або літніми людьми. Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.